Це шовкове весільне вбрання до історичного музею приніс чоловік на ім'я Захар. Сукня дісталася йому у спадок. Її власниця Наталія Белявська виходила заміж у 1908 році. Відтоді річ зберігалась у родинних архівах. Кожен, коли приходить до музею, він шукає щось своє. Так, хлопці, як правило, чекають на рушниці якісь. І рушниць у нас багатенько в експозиції. До відвідувань музею хлопцями ми готові. А от щоб порадувати дівчат, якось так виходить, що не так багато нюансів. А тут такий величезний момент. Це нижня спідниця, потім верхня спідниця з красивим шлейфом, блуза та пара взуття. Зверніть увагу. Наречена мала талію 30 сантиметрів. Разом із сукнею пара шкіряних черевичок. Всередині позначка, зроблено у Відні. Усе вбрання чоловік передав історикам безкоштовно. Традиція таких подарунків глибинна. Ще засновник музею Дмитро Яворницький мандрував Катеринославщиною та приймав експонати від мешканців регіону. Іноді, правда, за символічну плату. Одна з таких знахідок розміщена у третьому залі музею. Це юбка з махорчиками. І це юбка не та, що спідниця, а це елемент традиційного українського одягу, який називається юбка. Це такого типу, як можна сказати, прародительниця пальто. Ця тканина неймовірно стала популярна в українських селян в другій половині 19 століття. Дмитро Яворницький сформував багатий музейний фонд, але найбільш цінні експонати згодом зникли. Ми дуже багато чого і, мабуть, найкоштовнішого втратили в результаті Другої світової війни. Наприклад, це колекції 19-18 століття, те, що було зібрано ще Дмитром Івановичем Яворницьким. У 43-му, коли вже пішов наступ Червоної армії, німці почали ввозити все найцінніше. І вже ж багато експонатів просто не повернулося. Що втратили, на жаль, встановити точно не вийде. І наразі всі наші зусилля, вони якось так направлені на те, щоб шукати там щось 19 століття, можливо, 18-го. Але ми втрачаємо великий пласт сучасності, і ми вже майже пропустили етап радянський. Щоб зберегти історію для нащадків, музей закликає дніпрян приносити речі радянських часів. Найбільше істориків цікавить не родинний кришталь, а предмети побутового вжитку. Це може бути дрібнички для формування інтер'єру, як на мене, перш за все. Це стільці, це крісло, це столик, наприклад, якийсь, торшер, лампа. Каструлі, ручки, прес-пап'є, дитячий одяг, фотографії та навіть цвяхи. Приймають усе, якщо предмети мають історичну цінність. Крім того, музей закрив на реекспозицію зал Другої світової війни. Експонати, що можуть її стосуватися, також у потребі. Зокрема, речі, якими користувалися наші земляки в евакуації. Незважаючи на те, що сотні тисяч наших земляків були в евакуації і якось там жили, ми про них майже нічого не знаємо. Як вони жили, де вони спали, чим вони їли, що вони їли, що вони носили. Але є один нюанс. Ми не можемо купляти, у нас немає бюджетів на те, щоб придбати якісь експонати. За подарунки історичний музей буде неймовірно вдячний. Так свій внесок у збереження історії зробив Анатолій. Пожертвував музею дідусеві речі. Фуражка дідусьна, там якась плащ-палатка, десь 60-го року, там дірочка ще є. Ну, це телефон польський, там, совєтських времен. Чемодани, скоріше всього, ГДР. Дедушка служив там в годах 60-х. Музею понадобились вещи такого возраста, а у мене якраз возникла проблема, куди їх дівати. Ну, вибросити завжди успієш, а коли вони потрібні комусь, то це вдвойні приємно. А ви вже угледіли у закутках шухлядок можливі експонати. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.